Пляжний сезон відкрито. В Івано-Франківську розпочали благоустрій місцевих пляжів. Першою стала зона на березі Бистриці Солотвинської, поблизу пішохідного мосту на набережній. Взагалі плануємо таких пляжних зон 4, тобто зі сторони набережної, зі сторони Пасічної, з того боку зі сторони Хоткевича і зі сторони мікрорайону Каскад, для того, щоб був належний відпочинок. Найпростіші речі – це волейбольне поле для заняття, пісок, якісь роздягальні, туалети. Це лише початок, каже Михайло Смушак. Загалом таких відпочинкових зон на берегах річки Бистриці, Надвірнянської та Солотвинської планують облаштувати кільканадцять. Тут було все заросло, тобто це все було прочищено. Зараз бачимо гарна травичка. На цьому місці ми облаштували, власне, на підвищення, щоб вода не забрала, тому що коли піднімається в нас річка, то відповідно все змиває. Тому ми облаштували, власне, ці зони тут, тобто тут і грибочки, де можна сховатися від сонця, є роздягальні, є біотуалет. Самі ж відпочивальники змінам раді. Кажуть, стало набагато краще та зручніше проводити час на річці. Атмосфера помінялася, стало набагато краще і людей почало приходити набагато більше. Це зручніше тепер виходити до самої річки, стало набагато краще. Зараз багато зробили. Волейбольний майданчик зробили, коло річки пісочок є, що дитина може відпочити і в пісочку погратися, і покупатися. Зроблено багато. Ольга Гриця, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».